Вона володіла віртуозною вокальною технікою, неперевершеним лірико-колоратурним сопрано і створювала неповторні сценічні образи. Євгенія Мірошниченко понад 4 десятиліття була символом української оперної сцени. Цьогоріч їй мало б виповнитися 90 років. Сцена Національної опери України, де виступала Євгенія Семенівна, ще пам'ятає її неповторний голос. А тепер він відлунюється у майстерному виконанні її учнів, які взяли участь у вечорі «Сузір'я» Євгенії Мірошниченко. Так тривали їхні останні приготування до гала-концерту, який став закриттям міжнародного фестивалю, присвяченого ювілею із дня народження співачки. Фестиваль тривав з літа і охопив декілька міст України. Протягом усіх цих 4 місяців в 3 містах – в Києві, Дніпрі, Харкові, це мала батьківщина Євгенії Семенівни, відбувалися не тільки концерти різного формату, різного жанру, а ще й майстер-класи уславлених учнів Євгенії Семенівни. Цей фестиваль – це ще й масштабний і дуже резонансний привід нагадати про давню мрію Євгенії Семенівни – це малу оперу. І дуже хочеться, щоб ця велика реставрація торкнулася малої опери. І там нарешті відкрилася ще одна сцена в Києві, оперна сцена. Її було б доречно назвати ім'ям Євгенії Мірошниченко. У фойє театру цього вечора влаштували виставку сценічних костюмів оперної прими. Кожен з них – це новий яскравий образ. Вона була різною як на сцені, так і в житті. Про це згадує відома співачка Сусана Чахуян. Готуючись до концерту, вона з теплотою та вдячністю розповідає про свою викладачку. Вона була абсолютно різною і для всіх абсолютно була рідною матір'ю. І тією людиною, яка намічала такі певні орієнтири в житті. Якщо не згадувати тільки суто технічні якісь прийоми, вправи, навички акторські, тобто це школа Мірошниченко для мене особисто, це школа життя, перш за все. Загалом в концерті взяли участь понад 20 відомих в Україні і за кордоном виконавців, які представляють вокальну школу Євгенії Мірошниченко. Вони виступили у супроводі Національного симфонічного оркестру України під рудою диригента Віктора Плоскіни. Свого роду такий, знаєте, пташиний збір, всі пташки злетілися і вони будуть співати. Тобто це надзвичайно цікаво і надзвичайно буде, надзвичайно вражаюче. Так що я впевнений, що глядачу сподобається. Це буде велике свято, дійсно свято української вокальної школи, української вокальної музики. Тож цей великий мистецький проєкт, реалізований за підтримки Українського культурного фонду, ближче познайомив поціновувачів української опери з однією з її легенд та популяризував українське вокальне мистецтво на міжнародному рівні.